У Яворівському районі досі не створили жодної об'єднаної територіальної громади, хоча за перспективним планом таких мало бути 6. Одна із центром у Яворові, а до спілки місто запросило 7 сіл. Сьогодні наш бюджет становить, як міста Яворова, біля 15 мільйонів гривень. В об'єднаній громаді він би тільки для нас склав зразу в два рази більше, біля 30 мільйонів гривень. Це би допомогло нам розвивати інфраструктуру як в нашому місті, так і в тих селах і в їхніх громадах, які би до нас разом приєдналися. Та жодна із сільрад згоди наразі не дала. І цього року Яворівську ОТГ створити вже не встигнуть. Зібралися з'ясувати, чому ж так сталося. І виявилося, що навіть ті, хто голосували проти, у майбутньому бачать себе у такому союзі. Люди нас більше привикли, щоб їм приказали, а якщо їх просять або десь припрошують, тоді нас люди трошки думають, а може то мишоловка. Ми розуміємо, що ми є лакомий кусочок для міста Яворо, територія прилегла, територія велика. У селах бояться, що у великих об'єднаннях не зможуть відстоювати свої інтереси, бо формати громад їм спустили згори. Цей документ, який називається «Перспективний план розвитку», за моїми спостереженнями, робився кількома людьми і коригувався в кількох кабінетах. Так не може бути. Вчора на нараді, яка відбулася в Львівській обласній адміністрації, я почула, що деякі райони подавали свої пропозиції, ці пропозиції не були враховані. На сьогодні лише 40% населених пунктів Львівщини утворили об'єднані громади. За законом, якщо хоча б одне село проти, то союз неможливий. Та у Верховній Раді вже готують зміни, які дозволять створити ОТГ, якщо є 50% згідних плюс один голос. Тобто це дозволить здоровим силам почати процес об'єднання, створити громаду, отримувати державне фінансування, державну допомогу, тоді всі решта просто побачать ці позитивні зміни і в них не буде інших варіантів, як доєднатися потім за спрощеною процедурою. Цей законопроект, за словами нардепа, парламент розглядатиме вже у вересні. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, головні новини Львова.